Доброго мирного дня вам. Бінго сьогодні у нас повинно бути. Нам дають вже більше цих монет. Ми програли, а нам дали 2 штуки. Вудки в нас сьогодні. Зараховують вже вудки в подію. Лихоманку. Також недавно лихоманка тільки була відносно. Але ця лихоманка добре. Нехай буде почаще. Частіше. Так само нехай на перлини буде лихоманка, якої вже років 3-4 не було. Лихоманка на отримання перлин. У мене висять перлини в колекціях. Не хочу їх просто так знімати. Буде ситуація, зніму ті перлини, а на наступний день буде лихоманка перлин. Як добре нам дають повноцінно жетонів взяти. Які ви тільки монстри. Чемпіони поєдинків. Код спробуйте ввести. Можливо, хто не вводив цей код. Що нового? Більше. Як можна більше, якщо їх завжди не вистачає? Як напишуть якийсь сором. Повний сором. Так, відразу вудки активувати. Буде втрата 150 перлин, але хоча б так. Нехай хоча б так. Що в нас там? З ким ми сьогодні? Незнайомий клан. Турнір нам ставили в кланову. Гравці мого клану, не забувайте за завдання в цьому турнір кланів. Прибрали в нам вже поєдинок. А чому прибрали? Не зрозуміло, а чому прибрали? Що у нас там? Так само головне питання, що у нас буде в другому
на другій дошці. Цей раз. «41». У мене рекорд 40. Знову погана локація у мене. Сонар прокачаний. Прокачати легендарну. Легендарна є. Акула зірчаста. Зубань звичайний. Котяча акула. Хоча б приманки. Зубань прокачаний. Акула прокачана. Котяча, а як це в мене так? Котяча акула навіть є. Ліцензія. Зірчаста у нас там. Зірчаста. Казав мені знімати вудку. Ну ось якраз той час. Не хочуть крутитися. Сонар повинен бути хоча б 70%. Хоча б. Везіння хоча б 35 повинно бути. Не хоче крутитися вудка взагалі. Бувають дні, або бувають вудки. Якось дуже швидко крутиться. А бувають цей розмір хоча б 15 повинен бути. Цей вище 4 повинен бути. Цей також вище 15 повинен бути. Хоча б 15. Нехай хоча б так. Скат. Бажано котячу акулу зробити. Пізніше пошукаю вудку. Зубань звичайний. Якраз одночасно і виконаю, як воно там називається, лихоманку. Чомусь у мене вудок тут немає.
У нас вже немає по 2 виклика. Які там завдання? Найкращі типи. Вудка не дуже так. Середня десь. Десь середня. Також нагадую, не поспішайте крутити дошку бінга, так як випаде щасливі 15 хвилин. Ви до них повинні бути готові, щоб не дарма махати. Рекорд навіть якийсь. Взагалі-то не можна чемпіонат швидше зробити, наганяти. Помітив таку річ в чемпіонаті. Завжди, якщо виходиш в чемпіонаті на якісь перші місця, дуже швидко, потім з'являється якийсь топовий гравець. От в чемпіонаті не вистачає ще 6 учасників. І так не слабкі. Оцей учасник якось мене гравець, суперник зробив. І потім гра підкидає. Ти робиш якісь рекордні показники, а потім тобі підкинуть 6 невідомих, які тебе європейський скат, хоча б на нього є вудка. Мені з ліги, з клану, був пакет, який нам там дають, в понеділок випав, і там випало 1500 жема. Так мені ще багато не насипало ніколи. Мені особливо жема взагалі там ніколи не давали, а це 1500. Щось неймовірне трапилося. 1500. По минулій події чемпіон поєдинків дійшов до цього коробка, закрив 100 поєдинків, не поєдинків, а і так само в зіркові взяв тільки 3. Рекорди не мої були. Виглядали дуже космічно, щоб їх узяти. Тут також потрібно суперзарядами
Які в нас там рекорди взагалі стоять? — 44. Якийсь космос. Якийсь космос. Як роблю? Спочатку виловлюю всі незвичайні, а потім вже вмикаю в бінго ті 15 хвилин щасливі і вже елітні 13 зірок. Оце я сказав 15 зірок. Коли вже будуть витягнуті всі незвичайні, вже пушок тоді виклик. Один виклик. Ну, хоча б не так багато. Накидають нам легендарних приманок. На що це мене взагалі вперед пропустили? Підозрюю, сидять суперники в засідці десь. Попався з чемпіонату виклик також гравець. Під кінець вони почнуть показувати, де раки зимують. Так, легендарна в мене закрита, там не закрита. Закрита. Коли ліцензія є, це дуже так добре. І вудка непогана. Це зроби рідну вудку на цю приманку. Знову перлини підуть на ту вудку. Хоч бери та й не роби. На що там так багато вже закрилось? Наловив, ну і досить. Знову дуже довга подія буде. Для виконання потрібно основна ціль – це виклики вигравати і нагороди отримувати. Не знаю, як у мене піде. Минула бінго якось далась. Удачна якась локація була минула. Взяв останню, не взяв останню, але в цілому зіграв. Здається, взяв. Закрив бінго. Бінго були не закриті, тільки елітні. Я тоді рекорди всі закрив, ось чому мені пощастило. Але тут рекорди не світять. Так, і ця закрита вже. І ця закрита. На чому ліцензії нема? Дуже шкода, ліцензії нема.
Нема на чому крутити. Яка в нас тут? Гадопс якийсь. Гадопс є. Можливо, хоча б рідкісно рекорди закрити. От якраз також зверталися показувати, як ти вудки качаєш, ліцензії, барабани. От якраз в цьому відео майже все буде. А як в мене та приманка називається? Зубань звичайний. Зубань звичайний. Перший раз потяг не ту. Зубань звичайний. Ліцензія майже 1 в 1. Легендарна. Випаде легендарно. Зроби подарунок. Зубань звичайний. Якось постійно ходить одна й та ж сама. Хоча б дай 4+. Хоча б за 4. Якісь всі ліцензії цей раз не дуже випадають. Знову накрутили колесо ліцензії. Звичайні падають 5+. На рідкісні не хочуть. П'ять і 9. 5,9. Зараз потрібно не дадуть уже. Гра цікаво знає, коли ти шукаєш саме ту, яку потрібно, або не знає. Що воно таке мале дає? І на загадково, як багато хороших ліцензій в колесі показує. Це якесь знущання. Можливо, цієї ліцензії вже й вистачить на рекорд. Все-таки є вудка, прокачане дерево, на які там взагалі рекорди стоять. 20, 19. Тринадцять зірок, 19, 19700.
Майже рекорд. Майже не рахується. Є наступний коробок. Дуже добре насипає нам на останню нову локацію. Потроху щось допадає. Обігнали. Казав, хтось сидить в засідці 100%. Які там знову ж рекорди? 41 400. Та вудка в мене 3,1, 3,9. Що це там взагалі за монстр такий? Ну, монстр такий собі, але чомусь в тебе такі рекорди. А вудка також не дуже в тебе. На мене обігнав. Суперника більше. А ні, обігнав все-таки. Все-таки обігнав. Головне взяти перше. Там вже різниці не буде, яке далі буде. Хоча різниця є, потрібно ж бінго. Ті кульки бінго потрібно. Скільки в мене коробок вже взято? Які там наступні? Багато дуже вимагають. Дуже багато. 529. Вже хтось майже закрив всю подію. Вигриз перше місце. Всім дякую за підтримку. Також бажаю вам всім
великого везіння в цій грі, в цій події.